У Коломиї триває театральний фестиваль. Цьогоріч він ювілейний, 10-й. За ці роки у рамках фесту виступили 43 театри та продемонстрували 126 вистав. До 16 вересня на двох сценах коломийських представлень у місцевому театрі та Народному домі виступатимуть колективи з усієї України та навіть Латвії. Із Риги актори приїхали у Коломию вперше. Глядачам продемонстрували «Украдене щастя» Івана Франка. Ризький український народний театр у Латвії існує всього 8 років. Організувала його тамтешня освітянка Марія Семенова. До слова, жінка має звання заслуженої вчительки України. Видала своєю студією поетичною 8 книжок дитячої творчості. Написала гімн Ризької української школи, який звучить і досі. Усі актори театру, а їх близько 20, це люди різних професій. Аматори, переважно українці, які з різних причин опинились у Латвії. Один водить поїзди, другий ремонтує телефони. Ніхто із них за роботу у цьому театрі не отримують фінансової винагороди. Коли ми робимо прем'єри, то знімаємо зал. На залу немає ніякого. І для цього потрібно гроші. Ну, якщо ніхто за нас не платить, то склалися, заплатили. І ми ні за що грошей ні в кого не беремо. Ні квитків не продаємо, нічого. Просто працюємо заради України. Любов до України. Керує нами. Сірко, гей, сірко! Гано, де ти там? За час існування Марія Семенова разом із колективом поставили 9 вистав, а це в основному класика. Цікаво, що одягаються актори Ризького театру виключно в автентичні українські костюми. До Коломи актори з Латвії приїхали з виставою «Украдене щастя» за Франком.